Розпочинаємо новий сегмент нашої програми «Очима культури», в якому доктор Марко Роберт Стех розповість про кардинальну зміну поглядів на історію української культури, що виникла в Україні після Чорнобильської катастрофи. Хто ми такі? Це одвічне питання людини набуває особливого значення в наш час у безликих лабіринтах глобалізованого світу. Причому для мало якого народу воно важливіше, ніж для нас, українців. Адже невизначеність національного «я», хронічна криза ідентичності – це основне джерело наших суспільних проблем і політичних заколотів, які віками зупиняють розвиток української спільноти. Більшою мірою, аніж зовнішні втручання агресивних сусідів. Бо безкультурність, егоїзм і корумпованість українських політиків або поляризація країни на проєвропейський нібито захід і проросійський нібито схід – це ж лише симптом внутрішньої проблеми, відірваної від коренів власної культури і роздвоєної української психіки. На словах, українці хочуть інтегруватися в Європу і демократичний Захід. Та невже на ділі воно справді так? Безперечно, українці хочуть добробуту, західнього добробуту. Але Європа – це аж ніяк не тільки італійська мода, французькі вина чи німецькі мерседеси. Європа – це насамперед система культур з виплеканою віками ідентичністю, гордістю і піететом власної історії. Західня цивілізація – це принцип поваги до індивіда і людського життя. Це право на особисту свободу, але водночас це відповідальність кожного за долю спільноти. Європа у своїй суті – це глибоке відчуття єдності зі своєю культурою, це пошана до себе і до інших. Хіба ми можемо щиро сказати, що в такому сенсі українці як народ належать сьогодні до Європи? На жаль, ні. Занадто багато нас за світоглядом, моральним кодом, ставленням до співгромадян, традицій і до себе самих залишаються в полоні евразії совєтського менталітету. Не випадково самі українці у процесі вільних виборів обрали собі президента, який не поважає ані демократії, ані культури, ані української ідентичності, ані закону, ані людського життя, ані особистої свободи громадян. Викладаючи українську культуру на університеті Йорк, я демонструю студентам об'єктивний історичний факт, що у вершинних досягненнях упродовж віків українська література, мистецтво, інтелектуальна думка – це питомо європейський комплекс явищ. Але цей факт замало впливає на думки і життя більшості українців, які не мислять себе європейцями в глибшому сенсі, які не відчувають відповідальності за свою спільноту, які не мають живого зв'язку з власною культурою. Адже більшість українців своєї культури майже зовсім не знає, отож не може її поважати, не поважаючи тим самим себе самих. Тоді як можуть поважати нас інші народи? Тоді для Європи українці поки що не можуть бути партнером, а тільки наймитом, джерелом дешевої робочої сили. Україна та її політики не здійснять європейського вибору, аж поки критична маса окремих громадян, звичайних людей не почне, незалежно від державних декретів, активно мислити і діяти як інтегральна, але своєрідна частка європейської культури і західної цивілізації. А перший крок на тому шляху – пізнання власної традиції і глибше зрозуміння себе. У програмі «Очима культури» я заохочуватиму вас до бодай фрагментарних і поверхових роздумів про суть нашої культурної спадщини і таким шляхом до відновлення зв'язку з джерелами нашого колективного «я». Кожен із нас мусить почати від себе. Запрошую вас стати активними учасниками цього процесу. Запрошую на перший вступний сегмент «Очима культури». «Очима культури». Квітень 1986. Аварія на Чорнобильській АЕС. Чи можна інтерпретувати Чорнобиль як явище культури? Якщо так, то це явище культури зі знаком мінус. Латинський корінь культа пов'язаний з плеканням поля, городу, саду. Відтак ідея культури однозначна з формуванням, впорядковуванням, ушляхетнюванням як нашого матеріального оточення, так і нашого внутрішнього світу. Катастрофа в Чорнобилі – це навпаки акт нищення. А проте, парадоксально, з перспективи десятиліть саме цю деструктивну подію вважають сьогодні переломовою точкою в еволюції модерної української культури. Наприклад, у книжці «Післячорнобильська бібліотека. Український літературний постмодерн» літературознавець Тамара Гундорова називає Чорнобиль межею, від якої почалася нова стадія розвитку нашої літератури. Чому Чорнобиль? Чи тому, що заторкнувши життя усіх, навіть найбільш конформістичних мешканців України, причинився до масового спротиву здеградованій совєтській системі? Частково, напевно, так. У всякому разі, з перспективи часу, 86-й рік виглядає ключовим роком змін. Адже напередодні аварії, в половині 80-х, під владою репресивного русифікаторського уряду Володимира Щербицького, українська спільнота опинилася в критичній ситуації, а наша культура балансувала на межі тотального занепаду і маргіналізації. Після масових арештів 1972 року нескорені митці та інтелігенція опинилися в концтаборах або були змушені замовкнути. Інші пішли на компроміс з режимом. Через драконівську цензуру та переслідування інодумців культуру в Україні монополізував примітивний соцреалізм. У школах послідовно вщіплювали в мозки викривлені картини української і світової традиції. В суспільстві більшість позбавлених надії і збайдужілих людей щораз більшою мірою перетворювалися на пасивну масу homo sovieticus. І тоді, у цій безнадійній, здавалося б, ситуації, наче внаслідок вибуху і розбурханих вітрів енергії, хоча насправді під впливом низки складних чинників, приблизно від року 86-го почався процес руйнування створеної комуністичною пропагандою і втримуваної всіма засобами державного апарату димової завіси обману та ідеологічних штампів. Про прогресивний і всемогутній Радянський Союз, про єдину соцреалістичну культуру України вичерпана совєтська система не могла втримати монолітного контролю над суспільством і почала розпадатися із середини. І українці поступово отримали нагоду пізнати справжні виміри власної історії та культури. В літературі першою почала з'являтися інформація про забуту, бо ж насильно витіснену, культуру українського бароко 16-го до 18-го століть. Цей суто європейський, майже незалежний від північного сусіда період розвитку наших літератури, мистецтва, філософії досі залишається невідомим для більшості з нас. Згодом поверталася замовчувана, тільки частково реабілітована в 60-х роках література українського розстріляного відродження 20-х і ранніх 30-х років. Водночас читачі в Україні довідалися про існування масиву незалежної від комуністичної влади літератури, написаної за межами УРСР, від Праської школи 30-х років, крізь малий ренесанс у повоєнній Німеччині, аж до авторів, які досі пишуть по-українськи в Північній Америці чи Західній Європі. Ще крім того, український читач почав відкривати альтернативну літературу, яка виходила в Україні у самвидаві 60-х до 80-х років, навіть у часи задушливих застоїв, залишаючись, однак, відомою лише для малої горстки втаємничених і хоробрих. Туди належали не лише твори українських дисидентів, але й творчість майже повністю аполітичних мисців і поетів із неформальних мистецьких середовищ. Отож, наприкінці 80-х років небайдужий до своєї культури українець несподівано опинився у зовсім іншій системі культурних координат. І саме в атмосфері засвоювання і відкривання цього невідомого раніше, позабороненого і насильно витісненого виміру власної культури, а водночас у реаліях дещо послабленої цензури, зародилася і розвивалася нова творчість покоління вісімдесятників. На долю цього покоління випала відповідальність формувати нову культуру незалежної України і осмислити адекватно для нашого часу спадщину української класики. Отож, приблизно від часів Чорнобильської катастрофи почався повільний і важкий процес будування нової української самосвідомості, нової культурної ідентичності. Цей процес аж ніяк не завершений, бо й сьогодні, після майже 20 років незалежності, більшість українців досі не знає справжнього масштабу власної традиції, не знає глибинних джерел нашого мислення і духу, отож і не може знати, хто ми такі. Нехай зустрічі в програмі «Очима культури» стануть маленькою часткою цього процесу самопізнання. Наступним разом я говоритиму про контроверсію навколо класичного твору, який до сьогодні залишається чи не найвідомішим текстом нашої літератури серед західних культурологів і літературознавців. Чи ви здогадалися, який це найвідоміший український твір я маю на увазі? Підкажу, що автором його не є ані Тарас Шевченко, ані Іван Франко, ані Леся Українка. Подумайте. Я, Марко Роберт Стех, прощаюся з вами до зустрічі в ефірі на черговій програмі «Очима культури». Eye on Culture.